Перш ніж рушити далі, нам треба зробити одну справу. Пам'ятаєте, як у Dark Souls 1 доводилося викласти 20 тисяч душ за емблему Арторіаса, щоб відчинити двері з ключовим предметом у другій половині гри? Так от, Міядзакіч настільки полюбив цю ідею, що повторив її у Bloodborne, тільки цього разу вам треба заплатити 10 тисяч відлунь крові. Чому він це робить, ніхто не знає. Але ми все ж купуємо емблему головного мисливця, яка дозволить нам дослідити ширше соборний округ. З опису предмета дізнаємося, що цією емблемою користувався капітан церковних мисливців, аби подати знак про завершення полювання. Капітан церковних мисливців – це Людвіг, і тепер стає зрозуміло, чому він користувався такою пошаною серед ярнамців. Вони бачили, як він відчиняє ворота після кривавої ночі, і розуміли, що можна пісяти та спати. Відкриті ворота означають, що звірі відступили завдяки йому та його мисливцям. Все це гарна історія, але тепер посланці сну впарюють мені цю емблему за 10 тисяч голди, а я думав, ви мої фанати, маленькі бариги-паскудники. Гаразд, тепер нам треба… Ніхіра собі, ти що в біса таке? Подивіться тільки на розміри цього чупакабрича. Це церковний гігант, і, як не дивно, він також служить церкві зцілення, хто б сумнівався. Здається, церква взагалі дуже любить наймати собі у служіння всяких кріпових чувачків. Цікаво, чому він таких розмірів і теж блідий. Далі у локації з лісом ми побачимо велетенські надгробки, і я тут подумав, що, можливо, там і поховані подібні хлопці. Хто знає. Менше з тим. Після того, як ми розправляємося з гігантусом, вирушаємо далі та знаходимо монокуляр. Ця штука – шмат лайна, але вона дуже допомогла мені створювати панорами для цього відео. Тож так, кожен гарний кадр у цьому відео я роблю приблизно так. Сиджу на дупі з витягнутим монокуляром і вимкненим в нуль інтерфейсом. Геморой ще той, я вам скажу, але чого не зробиш задля своїх улюблених підписників. Пройшовши далі, маємо на шляху ще одного гігантуса, тільки цього разу з велетенським ядром на ланцюзі. Обережно з ним, він не один раз мене вбивав, і краще триматися його ніг, щоб мати контроль. Не відходьте від нього далеко, бо воно, бляха, ваншотить. Після вбивства велетня ми знаходимо кімнату з… О май гад. Я маю це зробити. Фух, можна йти далі. А оці двері є, мабуть, найцікавішими у всій грі, бо мають свою історію. Насправді вони зачинені і відкрити їх неможливо, але якщо використати хакерські айтішні оці ваші штучки, то видно, що цей шлях явно з'єднується з дверима на арені церковного монстра. Монстра-крикуна, першого боса гри. Саме звідси крикун і стрибав вниз до нашого мисливця, що і стало головною помилкою в його житті. Коротше кажучи, спочатку ці дверцята мали бути шорткатичем, але з якоїсь причини фроми не захотіли включити його у фінальну версію гри і тупо зачинили її назавжди. Врешті-решт, закінчивши з тим відгалудженням, зачиняємо нахер ці ворота, щоб перший гігантус через них більше не заходив, та нарешті повертаємось до соборних воріт, щоб використати емблему Людвіга, потрапляючи таким чином до соборного округу, щоб просунутись далі по сюжету. Зайшовши сюди, я вже чую декількох гігантусів та моїх блідих кінтів, один з яких, до речі, виявився з вогнеметом, бляха. Перш ніж рухатись далі, я вирішив все ж таки повбивати цих гігантусів та позбирати місцевий лут. Це доволі небезпечне завдання, бо вони реально ваншотять і треба бути дуже обережним. Втім, якщо вам це вдасться, тут можна залутати дуже багато осяяння, яке вам знадобиться далі у грі. Спускаючись нижче, ми потрапляємо у новий житловий район. Жителі цього району не такі поплавлені, як люди з центрального Ярнаму. Я б навіть сказав, більш цивілізовані. Бачимо лампи біля вікон та стукаємо у двері. Ця жіночка спочатку думає, що ми один з її клієнтів, якщо ви розумієте, про що я, і каже нашому герою повертатися вранці. Але на другий стукіт у двері вона розуміє, що це мисливець, а це означає, що ми знайшли ще одну подругу для нашого кента з каплиці Едону. Можливо, вони знайдуть спільну мову, принаймні я на це сподіваюсь. А оцей чувак доволі смішний.
What a pathetic idea. You what? What, you think I'm a beast? Well, maybe I think you're a beast. And step away from our castle. І далі, як завжди, ми можемо обрати шлях, куди його направити, але цей чувак дуже хитрий. Він нам не вірить і обирає протилежний шлях від того, який ми йому скажемо. Якщо ви скажете йому про каплицю Едона, він полізе до Йозефки, а якщо скажете про Йозефку, він полізе до каплиці Едона. Тож обирайте Йозефку. Deepest gratitude for the church and all they do for us. Deepest, widest gratitude, yes. Yes. Окей, я не заважаю. Praise you. Praise the old damn church. And best of luck hunting. Best luck of all. Таке враження, наче їх змушують це казати, вам не здається? І поки ми досліджуємо нижню частину округу, можна почути, як щось хлюпає зверху, і це звучить доволі мерзотно. Це мозкові смоктунці, і так, на жаль, нам доведеться зустрітися з ними за кілька хвилин. Далі я намагався заабузити цю ворону, щоб не мати з нею справ далі, але, бляха, це спровокувало мозгового смоктунця стрибнути униз. І так, друзі, ці паскуди доволі небезпечні, не дозволяйте їм у себе відсмоктувати. Якщо він до вас присмокчиться, то висмокче ваше осяяння, якого і так не дуже багато у грі. Пішов у дупу ворон, вонючий. Попереду мисливець знаходить повідомлення, яке підказує йому місце, де можна знайти пароль, про який нам сказав Альфред. Той самий пароль, що відкриє дорогу до колегії Бюргенверта. І хто б міг подумати, він теж знаходиться у головному соборі, саме туди ми зараз і прямуємо. Ніфіга собі везіння, скажете ви, і будете праві. Відкриваємо черговий шорткатич, який веде нас до площі з осяянням та гігантусами, яку я зачистив ще на початку. Далі на цьому шляху нас зупиняє воротар, який просить у нас той самий пароль, але його в нас поки що немає. The password. Так, його немає, але ми знаємо, що він знаходиться теж у головному соборі, але те, що там станеться, змінить час доби, а ми ще багато чого маємо зробити до заходу сонця. Наприклад, використати ту саму чашу, щоб дістатися якихось бляха-грубниць боїв, про які нам казав Герман. Для використання чаші нам потрібна буде ритуальна кров, так, та сама, яку ми підібрали під трупом розіп'ятого кровосісі ще у Старому Ярнамі. І оскільки ми знайшли чашу в місці під назвою Церква Доброї Чаші, можна сміливо припустити, що жителі Старого Ярнама поклонялися їй та вважали її святою. Після завершення ритуалу біля одного з надгробків ми взаємодіємо з чашею та опиняємося у якомусь підземному лабіринті. Це підземелля чаші, і вони на всі 100% опціональні у цій грі, тобто ви можете взагалі ігнорувати це місце і йти собі далі за сюжетом. Проте саме тут приховано дофігіща лору та, мабуть, найважчі битви з босами у всій грі. Страждання заради підписників – це те, для чого існує цей канал, тож… Ага. Це також доволі дискусійна особливість гри, і я вам чесно скажу, мені вона не подобається. Втім, маю сказати, що ці данжі перекочували в Elden Ring та стали набагато кращими з тих пір, але тут це просто суцільний біль. І хоча вони не обов'язкові, десь половина мого ігрового часу для цього проходження була проведена саме тут. І саме тому я ненавиджу це місце, нехай воно буде прокляте. Основна ідея, як і в Elden Ring, полягає в тому, що вам потрібно пройти крізь локацію з декількома шляхами, щоб дістатися одного важіля, який відчиняє двері до боса. Потім ви б'єтеся з босом, лутаєте з нього наступну чашу, і цей процес повторюється. Найкращою тактикою, якщо ви настільки ж психопат, як і я, буде поступове колупання цього лайна паралельно з проходженням основного сюжету, бо якщо проходити їх усі зараз, можна реально поїхати кукухою. Насправді боси тут цікаві,
багато з них унікальні, і більше ніде у грі вони не зустрічаються. Але процес біганини до важіля крізь одноманітні коридори – це просто довбане пекло лайна. Для вашого комфорту я зосереджуся лише на босах та тутешньому лорі, та виріжу решту, яка складає 90% часу, проведеному у цьому місці. Протягом відео ми час від часу будемо лізти у ці підземелля, щоб трохи перепочити від основного сюжету. Точніше, не так, а навпаки ходити на працю між відпочинками на основний сюжет. Про механіки цих підземель можна говорити ще довго, але давайте краще про лор. Отже, цей підземний лабіринт гноми довбали довго та надто глибоко, і жартую, а вже ж, але історія доволі схожа. Він був висічений дуже давно расою людей, відомою як птумеріанці. Чаша, очевидно, і була названа на їхню честь, і хоча нам ще належить дізнатися про них більше, їхню роль у всьому цьому, що зараз відбувається в Ярнамі, неможливо переоцінити. Наразі ми знаємо лише те, що вчені з Бюргенверта саме тут знайшли джерело, яке церква зцілення використовуватиме для ритуалу служіння крові. Нарешті, діставшись до першого боса Лігва, ми стикаємося з неживим гігантом. І погляньте, ми вже отримуємо відповіді. Це ті самі гігантуси, що служать у Соборному окрузі, отже церква зцілення якось контролює цих гігантів, щоб вони були їхніми карателями в Ярнамі. І не тільки їх, до речі. Пам'ятаєте отих кріпових блідих чувачків у капелюхах, яких я показував раніше? Насправді це і є птумеріанці, яких, як і гігантів, вивели з гробниці богів для потреб церкви. Цей гігант лупить по пиці так боляче, як ніхто на горі, і це ще одна проблема цих довбаних підземель чаші. Про баланс тут можете взагалі забути, іноді боси будуть або занадто важкими, або навпаки занадто легкими, залежно від того, коли ви вирішите з ними битися. Якщо коротко, то я приперся сюди зарано, але якого біса, коли це мене зупиняло? Побив його, закидав ножами, потім ще раз побив, і на тому гігантус пав. Все стало на свої місця, щойно я згадав, що роблю це заради вас і Гілберта. На цьому з підземеллями поки що все. У цей момент я вирішив навідатись до каплиці Едону та познайомитись особисто з усіма тими, кого ми сюди направили. Oh, hello, dear. You weren't lying. This is a safe place. Thank you. I'm in your debt. I'd like to tender my thanks, but I haven't much to offer. All I can give is my blood. But would you even take a whore's blood? Лол, а вже ж я візьму твоєї крові, що за дивне питання. І насправді вона одна із найцікавіших NPC у всій грі, я не жартую, але поки що доведеться повірити мені на слово, адже її справжнє значення розкриється майже у кінці гри. Новий кінтюля теж тут. I'll spare you one nugget of advice. Beware the blind man. There the beggar sits at the bottom of the bloody food chain, and then he's here acting like he owns the place. He's not to be trusted. What's he want with all those people anyway? That little weasel has a murky past, I'm telling you. Це він що, про мого кента з каплиці Едону? Ти що, дурний чи що? До речі, мій кінтюля, мешканець каплиці Едону, каже, що Аріана навіть розмовляє з ним та додає, що вона дуже добра жінка. Про інших персонажів він каже майже одне й те саме, а про Аріану має окрему думку. Менше з тим, наступний пункт мого плану – це відвідати цвинтар, де ми прикінчили отця Гаскойна. Насправді на це вказує Ейлін біля каплиці Едону, але про це я дізнався вже після проходження. Її прям дуже важко помітити у тінях біля входу. Тож я просто рандомно шлявся по світу і дещо помітив, поки йшов повз лампу до каплиці. Стоїть якийсь чувачок, який налаштований явно не дуже добре у мій бік. Цей, здавалося б, випадковий мисливець Генрик, напарник Гаскойна по полюванню. Цей чувак доволі сильний, тож я вирішив підкрастися до нього зі спини. Yeah, boy.
Воу, chill, bro. Фак! Коли я прийшов туди вдруге, його вже била по пиці Ейлін, тож я вирішив долучитися до такого свята. З опису його капелюха ми бачимо, що вони з Гаскоїном були доволі суворим дуетом, і, що цікаво, він прожив трагічно довге життя. Якщо розповісти доньці Гаскоїна про каплицю Едона, вона згадує, що любить маму, тата і дідуся, якого ми ніколи не зустрічаємо. Тож це цілком може бути відсилкою саме до Генрика. Я не думаю, що трагічно довге життя в лапках варто сприймати буквально, ніби він просто не старіє. Гадаю, це просто вказує на те, що він прожив довгий вік у цьому паршивому місці і бачив смерть багатьох своїх близьких. І, до речі, виявляється, що дехто з цих близьких нещодавно загинув від наших рук. Упс. Але він все одно поїхав кукухою, тож за допомогою Ейлін ми вбиваємо його, хоча це виявилося доволі непростим завданням, бо він херачить, дай Боже. Після вбивства Генрика вона каже нашому мисливцю: у цьому не було потреби, але я тобі вдячна. Тож виходить, що мета Ейлін – полювати на збожеволівших мисливців. За великим рахунком, її мета – зупиняти таких як Гаскоїн ще до того, як вони почнуть вбивати невинних або остаточно втратять людську подобу. Благородна справа, але вона все ж радить нам вбивати саме звірів, адже ремесло вбивства мисливців виснажує не лише фізично, але й морально. Якщо поговорити з Ейлін біля каплиці перед битвою з Генриком, вона застерігає нас уникати цієї зони. Вона каже, що Генрик збожеволів і цвинтар тепер місце небезпечне. А тепер час зробити дещо цікаве. Пам'ятаєте, я в кінці першої частини сказав, що перемога над зголоднілим кров'ю звіром породжує особливого персонажа у всесвіті. Саме час познайомити вас із ним. Він ховається тут поряд, буквально біля дверей каплиці Едону. І повірте, цей чупакабрич ще та паскуда сутула. Буквально. Цей тип ваншотить своїм вонючим мішком з трупами, якщо по вам влучить, але що найцікавіше, цього разу наша мета якраз у тому, щоб він нас убив. Обожнюю ці неочевидні механіки Міядзакі, які невідомо як взагалі бляха знаходять люди. Коротше, з'ясовується, що він схопив нас, запхав у свій смердючий мішок і викинув у в'язниці десь у Ягар-Гулі. Музичний супровід цього місця тихесенько так натякає, що атмосфера тут кардинально відрізняється від решти Ярнаму. І очевидно, що ми далеко не перші, кого сюди притягли. Питання лише в тому, навіщо? Поруч наш мисливець знаходить записку. Божевільні потайки трудяться над своїми ритуалами, щоб викликати місяць, розкрий їхні таємниці. Отак, у Ягар-Гулі, небаченому селищі, явно коїться якась моторошна хрінь, і десь неподалік ми чуємо щось. The healing church cleanse us of this horrible dream. Внизу наш мисливець знаходить черницю церкви зцілення на ім'я Аделла, перелякану донестями настільки, що вона просто сидить і тремтить від страху у темряві. Вона в чорних шатах, що означає її статус учениці, тоді як білі шати носять найвищі представники церкви. Спершу вона просить залишити її у спокої, але якщо закосплеїти члена церкви, вдягнувши відповідне вбрання, вона стає значно говіркішою. Ну і так, ви вже розумієте, куди ми її відправимо. Оу! Міс Клік. Я просто піду.
Ось це раннє відвідування селища Яхар-Гулу не обов'язкове, і тут є бос, який швидше за все наб'є нашому мисливцю пику, тож обов'язковий візит буде трохи пізніше. І ось тоді вже багато речей стануть набагато зрозумілішими. І я знаю, що я постійно тягну інтригу, але перша половина цієї гри це якраз таки про запитання, а друга про те, що ви не готові були почути відповіді. Поки що ми маємо кілька моментів, на які варто звернути увагу. По-перше, ці срані мішкарі. Здається дивним, що один із них був так добре захований у Соборному окрузі, ходив там зі своїм мішком та хапав людей, щоб доставити їх у тюрму Яхар-Гула. Я так кажу, бо тут же була і черниця церкви зцілення, яку скоріш за все теж викрали подібним чином. Доволі стрьомно уявити собі, що було б з нею, якби ми її не знайшли. Так би і сиділа, мабуть, у темряві та померла б від голоду та зневоднення. Отже, ці мішкарі явно діють за чиїмись наказами, але чиїми? До речі, це також найменш заселена локація з усіх, що ми до цього бачили, і саме тому це місце здається ще більш кріповим. Складається відчуття, ніби наш мисливець взагалі не мав сюди потрапити, враховуючи те, наскільки дивним був сам спосіб доставки. У головній будівлі тюрми стоїть гігантська статуя якоїсь дивної істоти. Важко навіть сказати, що це таке. Ми вже бачили деякі ритуали в Старому Ярнамі, але тут усе виглядає значно серйознішим. Як я вже казав, ми ще повернемося сюди пізніше, і дійсно ми не маємо тут бути на даному етапі гри, тож поки що багато зробити не вийде. Але якщо ви наважитесь дослідити це місце, тут є декілька цікавих предметів. Зокрема, одна з моїх улюблених палиць, якими можна бити свинюк по пиці, а саме тонітрус. У нього немає альтернативної форми, як у більшості зброї у цій грі, зате він може заряджатися струмом. По-перше, це виглядає епічно, а по-друге, це дуже корисно проти босів, вразливих до блискавки. З опису дізнаємося, що його створив винахідник церковної майстерні на ім'я Арчібальд, намагаючись відтворити електричні здібності так званих темних звірів. І схоже, інші мисливці його ідеї не те щоб цінили, а дарма, як на мене. Більше про Арчібальда можна дізнатися з опису грозового паперу або паперу блискавки, який також надає зброї подібний до тонітрусу електричний ефект. І оце вже мисливцям дуже зайшло. Що, бляха, у цих довбаних каретах? Що тут скажеш, молодець, Арчібальде. До речі, там згадується ще й те, що електрика має імітувати сині іскри, які огортають темних звірів. Із цих описів можна зробити висновок: темні звірі – це буквально електричні монстри, і Арчібальд був ними одержимий, у гарному сенсі цього слова. У цьому ж місці можна знайти сет Яхар-Гулу з високим фізичним захистом, а його опис нарешті проливає трохи світла на те, що тут в біса відбувалося. Згадується, що мисливці Яхар-Гулу служили якійсь таємничій організації під назвою Школа Менсіса. І, як виявляється, саме вони займалися викраденням людей і доставкою їх сюди. Але навіщо? І як взагалі ця школа пов'язана з церквою зцілення та Бюргенвертом? Але на цьому це все, що ми можемо зараз дізнатися. До речі, це місце є першою локацією для фарму відлунь крові та прокачки вашого мисливця настільки, наскільки вам вистачить терпіння та часу. Фармити вам треба оцих двох свинюшок, та потім бігти назад до лампи. Ці забіги можна робити нескінченно довго і стати доволі сильним для даного етапу гри. Що я, до речі, і робив. Але я знаю, що ви вже скучили за босами, тож рушаємо до місцевого. Як я й казав у першому відео, я реально думав, що у цій грі треба викликати духів, щоб продовжувати їхню квестову лінію. Цей бій не є виключенням, і дух лише нашкодить мені, зробивши боса ще більш складним. Коли ми заходимо на арену, здається, що пацієнт уже мертвий. Ага, перевіряй. Фак. І, звичайно, це один з тих самих темних звірів, якими так захоплювався наш Кент Арчібальд. Хто б міг подумати. Знайомтеся, це Парл. І на цьому етапі гри він ще та паскуда, принаймні якщо ви не скористались моєю порадою щодо фарму свинюшок. До того ж він неймовірно діарейний і по ньому прям дуже складно влучити. Що ж, прийшов час поговорити про цю потвору. Коли ми, спойлер, вб'ємо Парла, потвора залишає нам знак мисливця з блискавкою.
Його опис розкриває більше деталей про нашого дивакуватого Арчібальда, і ми отримуємо підтвердження. Він присвятив життя спробам відтворити сині іскри, які породжують темні звірі. Якщо порівняти його дослідження з вченими з Бюргенверту, а це, нагадаю, найкращі уми цього місця, виглядає це доволі специфічно. Втім, кожному своє. Але, як бачимо, цей тип звірів сам генерує потужну електрику, яка знадобилася б нам з вами під час електрохарчування. Ба більше, ці звірі мають явно неживу природу, достатньо лише придивитися до його моторошного кістлявого обличчя, чи її. Якщо чесно, я не знаю стать цієї істоти, втім, у часи гендерної рівності нам це і не дуже важливо. Як і більшість звірів в Ярнаму, Парл таким не народився, і з огляду на одержимість Арчібальда темними звірами є велика ймовірність, що Парл був піддослідним цього божевільного винахідника. Я так подумав, бо він знаходиться буквально у цій самій локації. Згадайте інших босів звірів, яких ми вже бачили. Церковний звір, зголоднілий до крові звір і так далі. У них навіть імен не було, а у Парла є. Але, на жаль, його історія загубилася у часі, тож нам лишається лише будувати свої власні шизотеорії. Щодо самого бою, якщо добре пробивати йому ноги, то можна повалити його на землю і провести добивання або просто накидати у пику купу ударів. У будь-якому разі ще одна здобич пала у бою з нашим мисливцем, і можна ставити нову засічку на нашій полі тесаку. Спочивай з миром, Парле. Заслужив ти це чи ні, я не знаю. Взагалі-то я мисливець і мені плювати. Проте я знаю інше, якщо відкрити ці великі двері на арені Парла, вони ведуть нас прямо назад до старого Ярнаму. І от якщо ви хотіли подружитися з Джурою, то спершу треба вбити Парла, піднятися цим шляхом назад до нього, і ви побачите той самий діалог, який був у першому відео проходження. Але повернемось до нашого шляху до Великого Собору. Перед тим, як нарешті штурмувати собор, наш мисливець вирішив трохи полазити по підземеллях чаш. І тут ми починаємо бачити різні варіації птумеріанців, і одна з них – це… жирніч. Це вартові, яких зазвичай можна зустріти біля важелів у цих підземеллях. І так, я знаю, що вони виглядають, наче діти депутатів Верховної Ради. А ще вони дамажать дуже боляче і можуть вас ваншотнути, якщо їм пощастить. Чувак, схаменись, бляха. Нарешті. Так, думаю, я більше не дуже хочу бачити цих паскудників. О, дивіться, їх тепер троє. Фак. Сам бій насправді доволі простий, класичне соулзівське тріо. Один стоїть позаду і дістає з дистанції, другий повільний танк і тисне на вас силовими атаками, а третій швидкий мудак з гострою діареєю. Оскільки в плані лору вони не надто цікаві, скористаємося моментом і поговоримо про іншу механіку цієї гри – механіку кривавих самоцвітів. Вони випадають із багатьох ворогів у грі, але найчастіше трапляються саме в підземеллях чаш, і це головна причина їх тут фармити. Кожна зброя має 3 слоти під самоцвіти, і кожен із них дає свої бафи, а іноді і дебафи. Більшість із них – це відсоткові підсилення, які можуть кардинально змінити ефективність зброї. Наприклад, деякі додають плюс 20% до шкоди або навіть більше, а якщо згадати, що слотів цілих 3, то стає зрозуміло, наскільки це потужно. Плюс 60% до шкоди моєї пили я б не відмовився. Найглибші підземелля чаш містять найсильніші варіанти цих самоцвітів, але, звісно, усе залежить від рандому, бо це випадкові дропи. До речі, фармити камінці навіть на пізніх етапах гри я так і не наважився, бо мені тупо лінь. На цьому з тріо вартових все. Наступний бос значно цікавіший, тож перейдемо одразу до нього. Це сторожовий пес старих богів. Цей песик вбивав мене купу разів.
І, до речі, я так і не зміг його остаточно побороти під час цього заходу. А так як я маю показати вам його лут, я маю показати запис катки, коли я його таки вбив, але він відбувся значно пізніше. Щодо лору цього песика, інформації у нас небагато, хоча глибше в лабіринтах ми зустрінемо істот, які дадуть більше контексту щодо його ролі у цій історії. Сама бійка – кайф. Песик насправді дуже складний і надзвичайно агресивний, тож це той випадок, коли ти повністю зосереджений на битві буквально кожну секунду. До того ж він завдає шаленої шкоди, майже вбиваючи вас з одного удару, тому простору для помилок тут просто немає. Хочу зазначити, що, як на мене, натхненням для цього песика явно слугував звір темряви з Берзерка. Взагалі у Бладборні ціла купа посилань на Берзерка, але шукайте їх самі, моє відео не про це. Оскільки бій довгий та напружений, давайте скористаємося моментом і заглибимося в тему птумеріанців. Після перемоги над песиком ми отримаємо центральну чашу Птумеру. Її опис розповідає, що птумеріанці були надлюдською расою, яка змогла осягнути моторошну істину. І тут виникає питання, що це бляха за істина така? Якби я знав точну відповідь, то, мабуть, уже помер би. Моторошна істина – це щось абсолютно незбагненне для людського розуму. Стан буття, який ми навіть не здатні осмислити, стан буття, в якому живуть великі. І якщо така відповідь вас дратує, вітаю, ви в одному клубі зі мною, церквою зцілення та вченими Бюргенверту. Згодом ми ще дізнаємося більше про цю істину і про те, як різні фракції намагалися до неї наблизитися, але це буде пізніше. Важливий момент тут полягає у тому, що хоча моторошна істина недоступна звичайним людям, птумеріанці були над людьми і саме тому змогли її осягнути. Після того, як песика було вбито, додаємо засічку на пилу Тесак та мусимо привітати нашого мисливця. Ми повністю завершили першу птумеріанську чашу. Якщо вам цікаво, скільки ще підземель чаш попереду, ось вам відповідь. Дохеріща! І деякі з них мають ще й кілька додаткових шарів, тож коли я кажу, що це надовго, я не жартую. Це як гігантське вонюче дерево, по всіх гілках якого ми маємо пройти, щоб побачити те, що в кінці. Основна лінія Птумеру – це ніби головний маршрут, де в найглибшому шарі на вас чекає фінальний бос. Але щоб просунутися далі, доведеться відвідувати й інші підземелля, адже саме там знаходяться матеріали для ритуалів. Нагадаю, щоб відкрити наступну чашу на надгробку, потрібна ритуальна кров та деякі інші інгредієнти. І чим вищий рівень чаші, тим складніше знайти ці довбані інгредієнти. Тобто просто пройти одну гілку і забити на решту у вас не вийде, доведеться страждати. Як я вже й казав, заради відео я пройду їх усі, щоб вам не довелося. Але досить тягнути час, настав момент зайти до Великого Собору. І невеличке нагадування, ще на початку нашого шляху Гілберт направив нас сюди в пошуках відповідей про бліду кров, заради якої ми взагалі прибули до Ярнаму. До того ж, саме тут знаходиться пароль, що відкриває шлях до Бюргенверту, тож давайте спробуємо вбити двох зайців одним пострілом. Коли ми заходимо всередину, бачимо таємничу жіночу постать, що молиться перед вівтарем. Let us partake in communion. Their wills are weak, minds young. Were it not for fear, death Що ж, можна сказати, що вона дуже нагадує нам церковного звіра, першого боса цього проходження. Її титул – Вікарій, а це означає, що вона була високопоставленою членкиною церкви зцілення.
До речі, медальйон, який вона стискає у руках, передається від одного вікарія до іншого. Чому ж вона миттєво перетворюється, щойно ми входимо до собору? Є кілька теорій, але найцікавішою я вважаю ту, що її молитва була тим, що в принципі стримувала її трансформацію. І коли наш мисливець зайшов до собору, він порушив її зосередженість і вона зрештою піддалася неминучому. Сам бій не надто складний, особливо після всього, що ми вже пройшли в Ярнамі та підземеллях чаш. У неї є ваншотна атака, де вона буквально намагається відкусити вам голову, а ще вона може зцілюватися за допомогою того самого золотого медальйону. Щоправда, я настільки швидко її розібрав, що вона навіть не встигла цим скористатися. Також, якщо вас бісить її зцілення, то можна жбурнути в неї зілля паралізуючого туману, і вона перестане. Прощавай, Амелія, шкода, але як би тобі не хотілося поцілувати мене, відкусивши мені голову, у нас з тобою нічого не вийде. Додаємо засічку на пилу тусак і читаємо опис медальйона. Опис медальйона посилається на вислів, який ми скоро почуємо. Саме він відкриє нам шлях до Бюргенверту. Якщо ж розбити медальйон і дістати з нього кривавий самоцвіт, ми дізнаємося ще більше. Він підсилює атаки проти тих, хто сильно уражений пошестю. Таким чином можна зробити висновок, що він був способом церкви боротися з власними священнослужителями, що перетворювалися на звірів. Ну а тепер наш мисливець взаємодіє з вівтарем, а ми з вами отримуємо те, за чим прийшли, разом із однією з найважливіших катсцен у всій грі. Master Willem, I've come to bid you farewell. Oh, I know. You think now to betray me. No, but you will never listen. I tell you, I will not forget our adage. We are born of the blood, made men by the blood, undone by the blood. Our eyes are yet to open. Fear the old blood. I must take my leave. By the gods, fear it, Lawrence. Отже, відбувся черговий часовий зсув, і ніч нарешті настала. Скільки у нас осяяння? 26? Ну, думаю, ви вже готові до серйозної дози лору. Двоє чоловіків, яких ми щойно чули, одні з найважливіших персонажів у всесвіті Bloodborne. Старий хрич у кріслі гойдалці – це майстер Вілем, очільник Бюргенверту. А сцена показує, як його найкращий учень Лоуренс залишає як його, так і сам Бюргенверт, причому Вілем напряму звинувачує його у зраді. Ми народжені з крові, стали людьми завдяки крові, і кров'ю ж будемо знищені. Дуже багатозначний рядок, який можна трактувати по-різному. Згодом у нас буде більше контексту, але поки можете інтерпретувати його у коментарях, як вам завгодно. Головне в тому, що ми нарешті отримуємо пароль. Вілем і Лоуренс промовляють його одночасно – «бійся старої крові». Отже, у нас з'являється ще один термін – «стара кров». Що це таке, ми поки що не знаємо напевно, але саме цю кров знайшли глибоко в гробницях богів, і саме її церква зцілення розповсюджує по всьому Ярнаму. І тут є дуже важливий момент. Хоча Амелія була останньою вікаркою, саме Лоуренс, учень Віллема, був першим вікарієм і фактичним засновником церкви зцілення. Як ми бачимо, Вілем ставився до старої крові з великою обережністю, навіть страхом. Його слова «наші очі ще не відкрилися» означають, що він не вірив, що людство вже готове до такого знання чи такої сили.
Лоуренс же вважав інакше. Він бачив у крові не лише засіб лікування, а шлях до чогось більшого, до перетворення людини на щось вище. Ба більше, він настільки в це вірив, що залишив Бюргенверт, аби досліджувати стару кров самотужки, що зрештою і призвело до створення церкви зцілення. І так, інформації для роздумів нам вистачає. Якщо ви трохи губитесь, нічого страшного. Але тепер у нас є пароль, щоб дістатися Бюргенверту, де ми отримаємо ще більше відповідей і, можливо, ще більше запитань. А ще згодом ми дізнаємося, що це був за дивний череп на алтарі, який і показав нам це видіння. Менше з тим, повертаємось до справ. Неподалік від Великого Собору на нас чекають два безіменні мисливці. Хоч у них і немає імен, їхнє спорядження, зокрема блискавкова зброя Арчибальда, натякає, що вони з Ягаргулу. Ну і ви маєте повністю побачити, наскільки вони кончені. Ох і конч, бляха. Ягаргул – небачене селище. Обожнюю цю назву. Також неподалік знову зустрічаємо мішкаря, і тепер, коли ми знаємо, що вони викрадають людей за наказом школи Менсіса, виглядає це так, ніби вони буквально крадуть людей прямо з-під носа церкви зцілення. Тож, можливо, це якась окрема сила, не пов'язана безпосередньо ані з церквою, ані з Бюргенвертом. Наприкінці цього шляху величезна, абсолютно порожня кімната, двері якої, здається, нікуди не ведуть. Якого ж... Просто мінус 35 тисяч відлунь крові. Ахіренно. Але ми вже бачили щось подібне, ту саму чорну діру біля каплиці Едона. Щоб побачити, що це взагалі таке, нашому мисливцю потрібно буде 40 осяяння, тож поки що можемо лише здогадуватись. Взагалі змиріться з тим, що у цьому світі існують речі, які ми просто не здатні усвідомити. Тут мені згадуються слова майстера Віллема «Наші очі ще не відкрилися». Щоб трішечки підняти наше осяяння, вирушимо до ще однієї необов'язкової, але дуже цікавої локації – провулка Чарнел Гемвік. Але дорогою нас чекає один з найбільш бісячих відрізків гри. Величезне бляха-поле, усіяне снайперами та засідками. Їх там понад десяток, плюс срані песики. Паскудне місце, якщо коротко. Найкраща тактика – не квапитись, за можливості швидко скорочувати дистанцію до снайперів та використовувати дерева як укриття. Втім, якщо ви переживете цю галявину, ви нарешті зможете увійти до нової локації. Провулок Чарнел Гемвік. Обожнюю це місце. Ні. Провулок Чарнел Гемвік – це по-справжньому моторошне місце. Це стає зрозуміло одразу. Щойно наш мисливець зайшов у селище, він бачить щось на кшталт язичницького ритуального майдану. Якщо без жартів, вони божевільні, але не так, як усі решта, кого ми бачили раніше. Більшість божевільних у Bloodborne – це люди на межі стану перетворення на звірів, а ці просто божевільні, у прямому сенсі. Ця місцина також тісно пов'язана зі школою Менсіса, тією самою організацією, що викрадає людей і тримає їх у Ягаргулі, небаченому селищі.
Таким чином, маємо вже дві надзвичайно тривожні локації, до яких школа Менсісу доклала свою вонючу руку. І, чесно кажучи, навіть до пошесті звірів це місце виглядало дуже всрато. Пам'ятаєте ритуальну кров, яку ми знаходили для підземель чаш? Я вам вже казав, що згодом нам знадобляться й інші матеріали для ритуалів. Так ось, ці матеріали, м'яко кажучи, не найприємніші речі. Очі, якісь інші органи, хребти. Ага, я теж так вважаю, Анжела Олегівна. Ну я пішов. На чому я зупинився? А, так, очі, органи, хребти і так далі. А ще ось це червоне желе. Ви вже дорослі хлопчики та дівчатка, тож і самі здогадаєтесь, що це таке. У цьому місці всюди лежать або висять розіп'яті чи випатрані тіла, всюди стоять гільйотини, і щось мені підказує, що нас точно не хочуть тут бачити. Або навпаки хочуть, бо ми є шкіряним мішком з новим набором органів. Тож так, це доволі затишне селище смерті займалося збором частин тіл для ритуалів школи Менсіса. Їхні справжні цілі нам поки що невідомі, але я вже готовий заявити з усією впевненістю, що це явно не дуже хороші хлопці. Тут також мешкає багато дивних істот, наприклад, оці створіння, їх називають схиблені. Якщо коротко, це духи померлих, яких викликає бос цієї локації, пізніше самі у цьому переконаєтесь. Також на цій локації можна зустріти катів, тих самих ворогів, яких ми бачили ще в центральному Ярнамі на самому початку гри. І якщо пригадати, той перший кат стояв серед безлічі закритих та відкритих трун. Зроблю своє маленьке припущення, що він займався тим, що поповнював їхню колекцію органів прямо у місті. З урахуванням катів, тіл і розчленованих решток стає зрозуміло, наскільки жахливі речі тут відбувалися. Втім, що найцікавіше, попри наявність звірів, ситуація тут більш-менш під контролем. Дивіться, жіночки навіть танцюють. Скоріш за все, це завдяки тій армії стрільців та песиків, яку наш мисливець ледве пережив на вході у локацію. Головна родзинка цієї локації – це безумовно навігація через темний задушливий сарай. Просто слухайте вухами, дивіться очима і будьте вкрай обережні у цьому місці. Просто попереджаю. Загалом провулок Гемвіка доволі короткий, але я вам обіцяю, ми сюди ще повернемось. Наприкінці нас чекає бос – відьма Гемвіка, хоча вам може здатися, що це не так. Річ у тому, що ці істоти, що бігають ареною, це ті самі схиблені, але де ж сама відьма? А відьма – це хитра стара падла, яка ховається за спинами дітей у трусіках. Втім, якщо чесно, то це один із найпростіших босів у грі. Ви просто бігаєте по арені, шукаєте відьму і уникаєте схиблених. Ба більше, якщо у вас якимось чином на цьому етапі гри буде 0 осяяння, вони взагалі не з'являться. Невігластво – це благо, I suppose. До речі, ці відьми були найкращими збирачами очей у всьому Ярнамі. Серйозно, якщо подивитися на відьму, вона вся буквально обліплена очима. І так, ці очі не її очі. До речі, ми вже могли бачити подібних відьом у Яхаргулі, що ще раз підкреслює зв'язок зі школою Менсіса. У Яхаргулі ці відьми дуже полюбляють засідки та хапають вас за сраку, намагаючись виколоти вам очі, коли ви того найменше чекаєте, але загалом вони дуже простий ворог. До речі, коли ви вбиваєте відьму на цій арені, то з'являється іще одна, але це не проблема для нашого мисливця. Ставимо засічку на нашій пилі та отримуємо 4 ока. Чудово, я сам хотів виколупати, а вони самі повипадали. Сподіваюсь, це були твої улюблені пари очей, стара ти потвора. У сусідній кімнаті бачимо тіло мисливця, прив'язаного до стільця, та якому пощастило менше, ніж нам. На ньому лежить дуже важливий та корисний предмет, за яким ми сюди в принципі йшли. Він називається інструмент рунної майстерні. Це дозволить нам використовувати руни у будинку Германа, аналог перснів чи талісманів із інших ігор Фромів. Щоб відсвяткувати перемогу, наш мисливець зі сльозою на обличчі рушає далі в срані птумерійські чаші, а точніше у центральне підземелля Птумеру. Фак.
Перший бос цього місця – одержима звірем душа, і виглядає він просто шикарно. Шкода, що таких істот у грі мало, виглядає як якась розвинена форма звіра, ще й з вогняними атаками, але як і раніше, відповідей про нього майже немає. Єдине що, свою здатність контролювати вогонь він здобув якраз таки від птумеріанців. Він мене пару разів вбив, тож будьте обережні. Так чи інакше, песик пав, а ми робимо чергову засічку на пилі тесаку. Так, бабуся. Фак! Якийсь бабусінський синдикат, бляха. Наступний бос – хранителька стародавніх богів. Ці істоти зберігають себе у попелястій формі та були наділені вічним життям. Чому саме вони, яка така надважлива роль їм надавалася, щоб вони отримали безсмертя? Вибачте, але ваші очі ще не відкрилися для цього знання. Їхня назва перегукується зі сторожовим вогняним песиком, якого ми вже вбили. І глибше в підземеллях ми зустрінемо цих жіночок, які прогулюватимуться там з двома невеликими песиками у вигляді звичайних ворогів. Тобто розумієте рівні сраки-дупи, які тут будуть відбуватися далі. Бій з хранителькою дуже фановий, майже як дуелі з мисливцем. Вона завдавала мені неабиякого болю, поки я не зрозумів, що найкращою тактикою є парирування. А ще в неї є сраний вогнемет. До речі, після перемоги можна отримати її сет, виглядає він неймовірно епічно, особливо якщо знайдете під нього косу. Будете наче смерть збирати душі вбитих вами ворогів, розмахуючи гігантською косою. Кайф. Так чи інакше, срана хранителька пала, а ми робимо чергову засічку на своїй пилі. О, чудово. В нас тепер що, бляха, примари з'явилися тут? Чи що? Я не розумію. Хто ти? І нарешті нащадок Птумеру. Один із небагатьох, хто згідно з різними вікіпедіями походить зі знаті птумеріанців. Це більше схоже на якусь шизотеорію з Реддіту, ніж на підтверджений факт, але він дійсно схожий на якогось шляхтича. Перша фаза бою відносно стандартна, але у другій він переходить на подвійні клинки і починається справжня срака. Ну і звісно в нього є фірмовий підйоб, атака, яка спеціально карає гравців за інстинктивний відступ назад. Ти наче відстрибуєш назад, думаючи, що втік, але отримуєш останній удар комбо прямо у пику. Це було дуже підло з твого боку, Міядзакіч. Пішов у сраку, шляхтич вонючий. Хоча бій був справді цікавий. Один із тих, які починаєш цінувати, але вже після перемоги. Ставимо засічку на тесак та завершуємо центральну чашу Птумеру. Швидко, правда? Швидко, бо вам не доводилося бігати і шукати ті срані важелі лайна по півгодини перед кожним босом. Думаю, з підземеллям чаш на сьогодні досить. Ненавиджу це місце і повертайся у гру наче на відпочинок. До речі, ми ще не перевіряли мешканців у каплиці Едона після настання ночі, тож йдемо дивитися, може щось нове там відбувається. Так, здається, стара бабця остаточно здає позиції. How did we ever get into this mess? Oh, the good old days. What are they? А от черниця Адела вдячна нам за допомогу. Brave hunter. What is it? Have you renewed thoughts on this matter? Теж хоче віддати нам свою кров. Ну, зрозуміло. Вибач, але я приймаю кров виключно від повій. А з Аріаною і мешканцем каплиці нічого нового. Він просто стоїть і виглядає, ну, як завжди, грандіозно, тупо легенда. І до речі, погляньте на наше осяяння, у нас його 40, а це саме той рівень, щоб побачити те, що раніше було невидимим. Тож виходимо назовні і дивимось уважніше. Майстре Вілеме, мої очі нарешті відкрилися. І тепер, бляха, я хочу їх закрити нахер. Що це в біса таке?
Ці величезні, багаторукі, з пащами зі щупалець і безлічу очей істоти називаються малі амігдали. І якщо пам'ятаєте, статуя в Ягаргулі якраз зображувала одну з таких. До речі, якщо це мала амігдала, то як тоді виглядає велика амігдала? Я вам одразу скажу, що навіть коли ми зберемо усю інформацію, ми все одно не до кінця зрозуміємо, що це в біса таке. Але якщо піти на Reddit та почитати треди про анатомію чи психологію Бладборну, то слово амігдала може здатися лікарям знайомим. Амігдала – це частина лімбічної системи мозку, центр обробки емоцій, зокрема страху. Якщо бачиш щось страшне, саме вона запускає реакцію паніки. Назва, до речі, ідеально підходить цій потворі, хоча мені вони чомусь не здаються страшними. Це таке, мабуть, лавкрафтіанське відчуття скоріш. Типу, щось за тобою спостерігає, а ти просто надто примітивний, щоб посягнути та побачити це щось. Форма їхніх голів теж дуже нагадує справжню амігдалу. Ну, якщо не рахувати зайвих очей і щупалець, а вже ж. Як я й казав, найкріповіше у них те, що ці істоти завжди були поруч, просто ми їх не бачили. Ідея про те, що щось подібне може існувати поруч із вами, але залишатися при цьому невидимим, реально змушує трохи задуматись. Уявіть, що заходите в сільпо вибрати собі багет, а одна з цих штук просто висить десь поруч і мовчки спостерігає за вами. Ну його нахер той багет, дякую. Треба трохи розрядити атмосферу та навідатись до нашого старого друга Гілберта, найдобрішу людину в житті нашого мисливця. Heard of Bergenworth? Afraid I can't say that I have. The locals aren't apt to share any local history. I'm afraid I may not be of help for much longer. Фак, щось він звучить якось дуже не дуже. Тримайся, друже, у Бюргенверті мають бути ліки, я тебе обов'язково врятую, ти тільки живий, чувак. І не забувай про чай з лимоном. Перед тим, як рушити далі, поговоримо ще з одним нашим другом Альфредом. Цього разу він хоче розповісти нам про мерзеннокровних. Ah, there's something I want to tell you. A bit of wisdom from the eminent master Logarius. Once, a scholar betrayed his fellows at Bergenworth and brought forbidden blood back with him to Canehurst Castle. It was there that the first of the inhuman Vilebloods was born. The Vilebloods are fiendish creatures who threaten the purity of the Church's blood healing. The ruler of the Vilebloods is still alive today. And so, to honor my master's wishes, I search for the path to Canehurst Castle. Ніхіра собі, що у вас тут, бляха, за расизм? Чи кровизм? За кров'ю вже сегрегацію проводять, от падли. Щось церква більше нагадує Третій Рейх, якщо чесно, вам не здається? Отже, додаємо ще один тип крові в наш список – мерзеннокровні. І, здається, Альфред трохи захопився цією темою. Ми не дізналися поки що всіх деталей, але одне ясно точно – він їх люто ненавидить і полює на їхню правительку. Ну, удачі тобі, друже, а я пішов до Бюргенверту. Тим більше, що тепер у нас є пароль для воротаря, якого ми зустрічали раніше. Коли ми нарешті заходимо всередину, виявляється, що немає ніякого воротаря, і той чоловік, з яким ми весь цей час розмовляли, насправді був уже мертвий. Я обожнюю ці ігри, серйозно. Я намагався знайти хоч якесь логічне пояснення цьому і в грі, і поза грою, але нічого переконливого не знайшов. Схоже, нам просто доведеться прийняти це як даність. І саме тут прийшов час нашому мисливцю піти шляхом старого забороненого лісу.